Доброго ранку, 7:45, в ефірі «Факти» про головне на цю мить у студії Юлія Сенек. За минулу добу ворог 4 рази порушував режим припинення вогню. Гатили поблизу Невельського, Водяного і Шумів. Вогонь найманці відкривали з гранатометів, різних систем та великокаліберних кулеметів. Бойові травми наслідок обстрілів дістали 3 наших військових. За сьогодні атак не зафіксовано. Тим часом у районі розведення сил поблизу Богданівки та Петрівського на Донеччині працівники ДСНС почали демонтаж бліндажів. Знесли уже 2 укріплення. Крім того, тут триває розмінування. 6 років пам'яті. Тисячі людей прийшли напередодні на столичний Майдан Незалежності навіче до Дня Гідності та Свободи. 21 листопада 2013-го українці зібралися у серці Києва із мирним протестом, щоб висловити невдоволення намірами тодішньої влади відмовитися від асоціації з Євросоюзом. Саме цей день став переломним для нашої країни і поклав початок Революції Гідності. Після того, як Беркут побив студентів на Майдан у Києві та по всій Україні, вийшли в мільйони людей. Події тих буремних місяців учора увечері згадували родичі Героїв Небесної Сотні, учасники Революції Гідності, російсько-української війни та просто небайдужі. Я не можу забути Майдан. Він у мене в серці. Так, начебто билися серця усі як одно. Я хочу, щоб не було капітуляції. Я хочу показати своєю присутністю тут, що нас багато. Тверде приземлення. В Одеському аеропорту напередодні увечері аварійно сів турецький літак, який прямував із Стамбула. У судна зламалася передня стійка шасі. Прес-служба летовища повідомила, що сталося це через сильний вітер. Ніхто не постраждав. На борту було 136 пасажирів. Усіх евакуювали через надувні трапи. Аеропорт на 4 години зупинив усі польоти. За розслідування інциденту взялася комісія. Напередодні в Конгресі Сполучених Штатів завершилися публічні слухання щодо імпічменту президента Дональда Трампа. Учора свідчила колишня помічниця Трампа і директорка з питань Європи та Росії у Раді нацбезпеки США Фіона Гіл. Вона наголосила, Україна не втручалася в американські вибори. Цю небезпечну вигадку поширили російські спецслужби. Гіл попередила, Кремль намагатиметься вплинути на вибори США і у 2020 році. Що ж до імпічменту, то за процедурою зібрані нині докази передадуть Конгресу, який вирішить, чи достатньо підстав для висування Трампу офіційних звинувачень. Португальські поліцейські протестували напередодні проти незадовільних умов праці. На вулиці Лісабона вийшли 10 тисяч правоохоронців. Акція стала найбільшою, відколи 4 роки тому до влади в країні прийшли соціалісти. Гасло протесту – ми захищаємо людей, але хто захищає нас? Активісти вимагали підвищення зарплат, додаткових пільг, перевірок здоров'я і безпеки. Протестувальники кажуть, оклади деяких поліцейських початкового рівня близькі до мінімальної зарплати. Йдеться про приблизно 800 євро. Для порівняння у Франції і навіть Польщі це понад 1300. Росія і далі ізолюється від світу і створює свій суверенний інтернет. На черзі аналог Вікіпедії. У великій російській енциклопедії усі публікації стануть авторськими. Російський аналог Вікіпедії коштуватиме 2 мільярди рублів. Його запустять навесні 2022-го. Нагадаємо, з весни цього року Росія почала розробляти свою мережу повністю закриту від світового інтернету і яка не матиме точок обміну трафіком із ним. Усю інформацію зберігатимуть на сервер Міноборони Росії, яке вже почало створювати центри обробки даних. Audi розширює лінійку своїх електрокарів. У Лос-Анджелесі німці показали новий Audi e-tron Sportback. Це, по суті, купеподібна версія звичайного e-trona, який презентували ще торік. Пологий дах додає спортивного шарму, авто і зменшує опір повітря. Усередині машина теж мало чим відрізняється від стандартного e-trona. Хіба менше місця для пасажирів, позаду і скромніший багажник. Німці пропонують 2 версії електрокара з 2 двигунами. Потужніша на 360 сил зможе проїхати майже 450 кілометрів на одному заряді. До сотні спортбек розганяється за 6 секунд. Цінники від 72 тисяч.
Час спорту на СІТВ. Я В'ячеслав Цимбалюк. Доброго ранку. Сьогодні в українському футбольному чемпіонаті стартує 15-й тур. Відкриває його поєдинок лідера турнірки «Шахтаря», який прийме ФК Львів. А вже у вівторок у донечан чекає матч Ліги чемпіонів у Манчестері проти Сіті. У п'ятницю зіграють лише «Шахтар» та «Львів», а ще два поєдинки туру відбудуться в суботу. Олександрія прийме «Зорю», а Дніпро-1 – Ворску. І зрештою в неділю Карпати вдома зійдуться з Олімпіком, Колос прийме Десну, а Динамо – Київ – Маріуполь. Тим часом контрольно-дисциплінарний комітет Української асоціації футболу ухвалив рішення щодо скандального епізоду у матчі минулого туру «Шахтар-Динамо Київ». Нагадаю, наприкінці матчу із секторів, де сиділи фанати киян, почали лунати російські образи на адресу бразильського півзахисника Тайсона. Той відреагував, показавши їм непристойний жест та вибив м'яч у напрямку фанатського сектору. Гру довелося призупинити, а сам Тайсон розплакався. Всім це не врятувало півзахисника «Шахтаря» від червоної картки за неспортивну поведінку. Контрольно-дисциплінарний комітет залишив у силі одноматчову дискваліфікацію Тайсона. Ось витівка динамівських ультрас коштувала киянам штрафу півмільйона гривень та один домашній матч за порожніх трибун. А в іспанській прем'єрі цього вікенду продовжиться боротьба Барселони та Реала за одноосібне лідерство. Каталонці, які нині мають порівняно очок з мадридцями і ділять перше місце, зійдуться на виїзді з Леганесом, а вершкові приймуть Реал Сосьєдад. Ймовірність перемоги мадридців вкрай висока – 68% проти лише 14% в басків. Трохи вищі шанси гостей на нічию – 18%. Спонсор показу перемач, грають вони – перемагаєш ти. Збірна Сербії разом з Новаком Джоковичем вийшла до чвертьфіналу тенісного Кубка Девіса. Після легкої перемоги над японцями вже у двох одиночних зустрічах балканці здобули дострокову перемогу над Францією. Спершу Філіп Країнович засмутив досвідченого Жуфреда Цонгу, обігравши француза у напруженому двобої 7-5, 7-6. А наступну перемогу сербам приніс друга ракетка світу Новак Джокович, який обіграв Бенуа Пера двічі 6-3. В одній четвертій Сербія зустрінеться з Росією. Ось Канада вже вийшла до півфіналу Кубка Девіса. Кленові листки у чвертьфіналі декласували збірну Австралії. У першому матчі канадець Васек Поспішал обіграв Джона Мілмана 7-6, 6-4, але Денис Шаповалов поступився у трьох сетах Алексу Домінауру. Тож доля потівки півфіналів вирішилася у парній зустрічі, в якій переможцем виявилася канадська пара Поспішал-Шаповалов. Інші три півфіналісти Кубка Девіса визначаться сьогодні.